Шановна громада, в місті Старобільськ в прошлому році, в 17-му році, завдяки проводності програмі Японії були виділені кошти в сумі 24 мільйона гривень для ремонту Старобільського моста, Підгорівка Старобільськ. Це знаходиться на, як воно називається, федеральна траса Чугуїв-Мілове. Кошти були використані, приїхало і обласне руководство, і райони в составі десь 20 чоловік, перерізали торжественно ленточку о том, що кошти освоїли. І ось пройшло півроку, я хочу засняти, щоб ви подивились, як використались японські гроші, японська допомога по правоволонській програмі. І я думаю, що тут більша частина цих коштів, з 24 мільйонів, була украдена тим, хто тут приймав в цьому участь. І от зараз ми дивимося результат. І нарушення тих правил. Сережа, знімай. Ось якраз їде машина, і можете подивитися, як вона буде між ямами проїжджати. Стік води вони не зробили. Ось тече вода зверху. Вони могли зробити стік, щоб не збиралась вода на цьому мосту. У понеділок буде мороз. Обіцяє до 20 градусів. І оцей залишки цього моста, залишки цього асфальту, вони порве повністю. Вон, дивіться, торчить арматура в цьому мосту. Наша місцева влада, ось машина об'їжджає якраз ці ями. І наша місцева влада, глава райдержадміністрації, він знає за цю проблему. І ніяких не приймається мір. Цей мост, я думаю, що до мая місяця, може, і не доживе. Женя, а ну підніми, що ти там піднімав? Тампакси чи що там? Ага, це жіночі тампакси, мабуть, такі. Це так робили асфальт. Оце так осваїли японські гроші. Я думаю, якщо наша районна і обласна влада в ближайший час не прийме заходів, то ми оце відео передамо японцям для того, щоб вони глянули. Треба вкладувати сюди гроші, і от щоб вони подивилися, як їх використовують, ці гроші. Бариги, бариги старобільські. Так, це місцеві, так. Да. Договорились там з ким. Виділилось 24 мільйони, з них, я думаю, 4 мільйони вложили, а 20 положили по кишеням. Здесь они вот те, что легко резали, где не сегодня. Ви прекрасно бачите, тут ніяких не зливів, нічого. Якраз вода вся стоїть на цьому мосту. Це, виходить, по радянським технологіям нічого не помінялось. Ніхто ні за що не відповідальний. Ця ж Савкова, ох ти, Женя, чуть не провалився. Ця ж Савкова система вкрадення грошей, вона осталась. Хоч там і об'являє, там прозоро, все. Ну там заложена, на мою думку, складова корупційна, щоб вкрасти ці гроші. Люди, ви бачили, нам сигналять, приветствують, тому що їм приходиться
перемещаться по цьому маршруту. Женя, скільки сантиметрів? 17. 17 сантиметрів, зараз показала рулетка в цій ямі. Середня яма 17. Це так, да, це не сама глибока. Сама глибока. І арматура торчить. Ну, якась машина ночі напориться. І, як дай Бог, щоб не було з літальним ісходом. Бо були такі випадки, що на асфальті знаходилась арматура, машина на скорості і протикала наскрізь. Он, дивіться, як це зроблено, як гроші використані, донорські. Ви це бачите, це не змонтоване відео. Так, да, ну вон кусочки асфальта тут. Я думаю, якби був хазяїн в нашому районі, він би так державні кошти не використовував. Дома він би так свою хату не строїв би. Він же ж по-любому хоче плітку, а тут державний кошт, навіть не державний, а міжнародна допомога. Вони його просто подірбанили, показали, красиву ленточку перерізали. А ви, мешканці області, і які іногородні проїжджають по цьому мосту, розбиваєте свої машини. А потім, якщо хтось попаде в цю яму, розоб'є машину або проб'є колесо, потім визивається міліція, щоб поставити так, а міліція забирає у водія права і каже, ти створив аварійну ситуацію, ти мав би об'їхати. Тут ви зараз бачите, як люди, як машини тут розминаються. Тут от є бордюр, через який машина не може переїхати. Щоб встречно розминутися, їй треба або ж зупинитися, щоб об'їхати цю яму. А яма залита в даний час водою, її просто не видно. От ви бачите, очередна яма. Женя, поміряй, будь ласка, рулеточкою. 11 сантиметрів у цій ямі. Нарушено все покриття. Да. Поднявся асфальт. Да. Ну так на протяжении всього моста. Да, повністю так міст, який в прошлому році використали 24 мільйона. Іліч, скільки це ти казав євро? 740 тисяч. По-моєму, 740 тисяч євро це було. Це ми вже перевели на кошт в гривні. Оце так використали по міжнародній програмі ООН. Ну до ремонту мост лучше було. Да, я вам кажу, що да, ми як місцеві жителі, ми просто знаємо, що до ремонту цей міст був в гарнішому стані, ніж зараз він виглядає після ремонту. От по центру дивіться, тут вже її не об'їдеш ні зліва, ні справа. Тому що там і зліва он яма, і справа яма. Вода ця, та, що пішла зверху через весь міст, ось вона в цьому місці уходить в річку. А могли би зробити стік стоїть. От дивіться, зараз якраз розминаються дві машини. От вона підождала. Якщо велике движення, якраз на мосту стоять машини. Зараз я вам з цієї сторони моста теж покажу, де написано, завдяки кому цей міст, верніше, не завдяки кому, за чий кошт було використано освоєні ці 24 мільйона гривень.